Jak Hotet Protodrik powiem, że jem pozytywni, mam pozytywne odniesienia do tego kongresu, za to, że ja pilnie się przysłuchuję, co się dzieje w rosyjskim świecie i znam, że był konflikt, że były negacje kongresu, że winien nie potrzebny. Czułem, że narikają wszystkie, że to ta rada jest stara i już nic nie robi. Mam pozytywne odniesienia do tego, co przedstawił weduczy teperiśnej Światowej Rady, za to, że win bardzo konkretnie wskazał robotu, jaka była i kotra oczywiście nie jest lekka. Ja od kongresu nie mam takiego żadania, czy takiego neżdu toho, że bardzo wiele ludzi żde, żeby kongres nam dał jakieś usyłu, bo znam, jaka jest sytuacja polityczna, że to nie jest zastuplinia instytucji czy dżawy. Ja kongres beru jako szczosy symboliczne, szczosy, co nam Rusy nam daje poczucia wspólnoty i de to tu wspólnotę wyrażamy właśnie takimi swoimi wypowiedziami. Pro do teper wydu, że de jakie sprawy, które meczyńczy ma statut, sprawy symboliki, one są na takim rim, że teper zaczynamy spokojnie o tym dyskutować i ja dumam, że to jest prowadzone dobry. Rusyny z Podkarpatia na każdy kongres idą tylko z jedną nadzieją, bo Światowy Kongres, делегати, всі люди, які за ці два дні будуть робити і робили на других конгресах плодотворну роботу, порозуміли, що основна задача Конгресу – то допомогти русинам на Україні наконець вийти на фінішну пряму, яка зв'язана з признанням русинів на Україні як національності, тому що то є наша перша, основна, сама основна задача. Я так знав, що буде чергова резолюція, яка приймається практично на всіх конгресах стосовно України, питання русинів. Ну, або це видати якесь світло в кінці тунеля? Є якісь подвижності в цьому плані? Світло в кінці тунеля – дуже файне вираження, але я думав так, що найліпше, якщо хочеш зробити добре, поможе собі сам. Звісно, у нас будуть свої пропозиції з Подкарпаття. Ми мали свої неодноразові собрання, десь ми уробили общі принципи, по яким ми хочемо тепер формулювати не похожі на другі узнесіння, бо то ся кличе узнесіння рішення Конгресу, які би були дійсними, бо видимо, до останніх трьох узнесінь світових конгресів, які проходили в різних державах, наша держава поки що не одреагувала. Зато ми підготували таке узнесіння, яке би фактично десь, слово «заставило» може неправильно, або воно лаконічно звучить, що заставити державу вже обернутися лицем до цього вопроса і не відкладувати. Ми ж все-таки йдемо в Європу, тут вопроси рішені. Давайте вже, якщо хочемо в Європу, та йдемо додержуватися тих принципів, які є тут. Я головно чекав, що прийде буде якісь такі зміни, щоб Конгрес не робив лише культурну справу, але просто, щоб контактував і міжнародні інституції, Раду Європи, і подібні інституції, які займаються людськими правами, щоб ми могли тобто наші права, які нам належать, щоб ми їх могли деяким способом давати до практики і там, де нам не суть признавано, щоб могли бути признано. Я думаю, що русин є такий самий чоловік, як чоловік кожної іншої народності, і що русини живуть у 21 столітті. Русини мають і суть такими самими людьми, і за то і в тій справі треба робити прогрес, щоб з мелом не були кимсь, хто уж хоче холем сокотити тото, що зістало, але щоб ми до справді, щоб то був розвиток не лем сокочення дачого. Цей альянс – це таке дружество, це такий рокаж представнику різних держав, і він є дуже хосенним, тому що ми обмінюємося опитом, і ми знаємо, як роблять вони, і у той же самий час вони знають, як робимо ми. І єдно я можу зробити один висновок за всі останні роки, 6 років, які я цей вопрос зглядав, що кибо наших колег у других державах поклали ті умови, які робимо ми, вони б не вижили однозначно. Це добре діло, що все-таки русини світу зустрічаються, сходяться, знаходять якісь общі позиції,
для того, щоб ну, розвивалася культура, язик русинів, традиції і так далі. Обмінюються своїми думками, як у різних державах, які акції проводяться русинами. Звичайно, многі озабочені тим, яка є ситуація в Україні, що русини в Україні поки що не признані на державному рівні, хоча до війни то все було. Сталінським режимом наша національність була забрана, і ми добиваємося того, щоб все-таки у демократичній Україні було відновлена та національність. От тим більше, що заявлено Україною значить, європейське прагнення, тобто йти до Європи, там, де русини признані у всіх країнах. І оцей конгрес, я думаю, це буде ще одною такою віхою для того, щоб обмінятися думками, прагненнями, які цілі у русинів у різних країнах, що досягнуто і так далі. Ми все готові до відкритого діалогу. Ми не виступаємо проти держави, ми за те, щоб держава була цілісна. Ми за те, щоб українська мова як державна була єдина, але ми маємо свої особливості, котрі треба, я думаю, не преуменшати або не треба їх заглушати, а треба їм давати можливість розвиватися, так як і в інших державах. І думаю, що ми не маємо конфронтувати, тому що із цього лише вороги радуються. Так? Так. Ми нікого не Народна Рада нікого не принижує, нікому не. Так сказати, нікого не попрекає у тому, бо кожен робить свою роботу, всю можливу, яку є в наших умовах. І пан доктор Лавінець, 44 років.